Шановні учасники, просимо займати місця в залі. Це буде дійство, про масштабність якого із захватом розповідатимуть прихильники Юлії Тимошенко. І водночас непересічність якого не зможуть заперечити її опоненти. Безумовний фаворит президентської кампанії – єдиний кандидат, що має ґрунтовну програму відновлення країни. На сторіччя Соборності збирає форум єднання, аби, пригадавши уроки історії, розпочати шлях до майбутніх перемог. Сьогодення і вчорашній день – це завжди теми ціннісні, які можуть роз'єднувати. І дуже часто політики саме цим користуються. Тема майбутнього – вироблення, спільнодії майбутнього, вона завжди об'єднує. Тому мені здається, що Тимошенко на сьогодні як електорально, так і з точки зору дискурсу є тим кандидатом, який дійсно будує свою компанію саме на об'єднанні. Перше за всю історію, напевно, незалежної України я побачив кандидата, який задав рамку ідеологічної дискусії, дискусії про майбутнє. Не просто якихось сварок між собою кандидатів, а саме системного підходу. Урочистий з'їзд партії «Батьківщина», скликаний задля висунення свого лідера на пост президента, лише одна зі складових 10-тисячного зібрання у столичному палаці спорту. Форум єднання – це насамперед майданчик для спілкування усіх небайдужих, що їх об'єднало навколо себе найпопулярніший український політик. Це єдиний кандидат, який запропонував суспільству широкий діалог. Це єдиний кандидат, який розмовляє з країною однією мовою. Розробники нового курсу і партійна команда, журналісти та дипломати, військові та святі отці, підприємці та молодь, громадські діячі та профспілкові. На офіційному старті президентської кампанії Юлія Тимошенко не просто її найвірогідніший переможець. Вона лідер, що має відповіді на головні виклики, які стоять сьогодні перед Україною. Це людина, яка користується сьогодні авторитетом і повагою в усьому світі. І я думаю, що вона обов'язково використає ці можливості на користь української держави, тому що вона одержима бажанням завершити війну через перемогу, через здолання агресора. Когось приведе сюди ґрунтовний план керманича «Батьківщини», когось її характер та наполегливість, когось пам'ять про реальні кроки прем'єра Тимошенко. Прем'єр-міністр Тимошенко у 2008-2009 роках зробила надзвичайно важливі кроки для підтримки українського фермерства, українського селянства. Тоді шахтарі отримали дуже великі переваги, їхні діти мали змогу безкоштовно за рахунок державного бюджету навчатися в навчальних вищих навчальних закладах. Шахтарі мали інші досить серйозні переваги і так само підвищення пенсій. Під стать наміченим командою «Залізної леді» завданням – побудувати могутню державу, де кожен громадянин почуватиметься захищеним, заможним та щасливим. І урочиста церемонія її висунення – грандіозна та велелюдна, і водночас зворушлива та людяна. Драматургія з'їзду у кращих зразках західної демократії з урахуванням українських традицій та цінностей, патріарше благословіння та напуття першого президента, виступи соратників та лідерів громадської думки, спогади доньки та підтримка родини. Вона просто любить Україну, вона вірить в неї. Їй болять її негаразди та проблеми. Вона переживає за неї так, як ми переживаємо за близьку людину. Часто не спить ночами. Жити таким життям непросто. Чи буває страшно їй? Я гадаю, так. Їй було страшно, коли над нею чинили судилище. Страшно, коли траплялися лиха та кризи в країні. Але вона не боялася і не боїться. Я прошу вітати, і я вірю в це, наступного президента України Юлію Тимошенко. Україна більше не має часу на експерименти. Ключовий мотив промови лідера партії. Юлія Тимошенко запевняє, нова влада візьметься за роботу, не втрачаючи жодної хвилини. Основою для системних перетворень в усіх царинах стане новий курс, розроблений кращими фахівцями, покроковий план відродження країни, результати втілення якого кожен громадянин зможе відчути вже у найкоротші терміни. За 5 років середня заробітна плата та пенсії в Україні мають досягнути хоча б рівня сусідньої Польщі. Гідна зарплата та якісна медицина, чесні тарифи та доступні кредити, справедливі суди та підзвітні чиновники. Юлія Тимошенко фіксує конкретні завдання, першочерговим із яких стане забезпечення переможного миру на умовах Києва. Його, на думку без 5 хвилин президента, вдасться досягнути завдяки переговорам у форматі «Будапешт-плюс», зміцненню армії та припиненню корупції на крові.
Війна – особлива тема на форумі, а воїни – особливі гості. Усіх присутніх у залі військових, в тому числі легендарних кіборгів, Юлія Тимошенко запрошує на сцену. Її називають єдиним політичним кіборгом України і запевняють у своїй готовності звільняти батьківщину від ворога під керівництвом такого головнокомандувача. Бути головнокомандувачем в такі часи – це дуже непросто. Треба мати залізну волю, треба мати абсолютну самодисципліну, треба мати витримку, наполегливість. Я знаю точно, що такі якості є у Юлії Володимирівни, і я сподіваюся, що вона невдовзі стане головнокомандуючим українського війська. Перемоги вам, перемоги всім нам! Юлія Тимошенко впевнена, Донбас та Крим невдовзі знову стануть українськими, а 2019-й буде переломним роком, з якого почнеться епоха успіху та величі. Я вірю, що прийшов час українцям жити щасливо, у єдності та достатку. Я вірю, що ми разом побудуємо омріяну, щасливу, сильну, демократичну європейську Україну. Я вірю в перемогу. Я вірю в вас. Я вірю в Україну. Слава Україні! Одразу після отримання кандидатського посвідчення фаворит перегонів вирушає в тур країною. Коли сподівання на тебе покладають мільйони, лідером нації потрібно ставати ще до інавгурації. Я так не раз задумуюся, що їй не вистачає. Ну що, але вона так любить народ, так любить усіх і Україну любить. І вона на це йде, на таку тяжку дорогу вона стає. Але ми віримо в неї, і вона вірить у нас.